Ігор Сачко готується до сцени, гримується та розспівується. Для свого бенефісу він обрав одну з улюблених вистав. Я вибрав на бенефіс цю п'єсу «Коханий нелюб». Часом мені здається, закрию очі, стрепенусь, проснуся, може дійсно я коханий нелюб. Всі ролі для Ігоря Сачка дорогі. Перед кожним виходом на сцену, розповідає, серце б'ється вдвічі швидше. Сама важка роль – залишитись самим собою. Я її не граю, я залишаюсь самим собою. У театрі найважче вийти на сцену, а в залі порожньо. На «Коханому нелюбі» ж майже немає вільних місць. На бенефіс прийшли друзі та шанувальники творчості. Людина має лідерські задатки, людина має стратегічне бачення. І загалом дуже цікава людина. Я скільки його бачив в різних виставах, він вміє, скажімо, війти настільки глибоко в роль, що часом думаю, що це в живому житті. 33 роки на сцені – небагато, каже актор, як і 55 у житті. Важливо за цей час встигнути щось зробити, іти по життю правильно, вірити в Бога, театр та Україну. Проте з віком все ж майстерність відточується, вважає Ігор Сачко. Коли молодий, ти думаєш, що ти все вмієш, що ти все можеш. От особисто я признаюся, я так само думав, але тільки з віком приходить в цій професії гарне ремесло, професіоналізм, відчуття ліктя партнера, відчуття подиху партнера, вміння впливати як на партнера, так і на публіку, на глядачів. Все своє творче життя Ігор Сачко присвятив Тернопільському театру. Тут, за його словами, сильна трупа, гарний репертуар, а ще глядачі, які вже 33 роки не стомлюються аплодувати.